Вікторія Прищепа разом з родиною їхали з міста Баштанка. Не доїжджаючи до переїзду, почули гучний звук, говорить жінка. Під'їхали до переїзду, бачили з лівої сторони, бо ми їхали якби зі сторони Баштанки. Побачили з лівої сторони машину, яка залишилася з нею вже купа металолому, і там лежали тіла. Тіла лежали біля машини, з машини там нічого не осталося. Після аварії біля переїзду зупинилися і інші люди, які проїжджали в цей момент поряд, говорить Вікторія Прищепа. Там стояв білий автомобіль, бус якийсь великий, стояли хлопці вже там біля тієї машини. Стояли, дивилися, але вони не допомагали нікому, бо, напевно, перевірили, що вже немає у людей ознаків життя. Вони просто викликали, напевно, медичну допомогу і все, і стояли, чекали, поки приїде. Автомобіль перетинав залізничну колію на забороняючий сигнал семафору. В результаті зіткнення загинув 46-річний водій автомобілю та його 36-річний пасажир. Наразі розслідується кримінальне провадження, порушене за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі двох або більше осіб. Правоохоронці встановили, що загиблі – жителі Миколаєва. Зараз з'ясовують всі обставини події. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.